Еліна Заржицька. Як з'явився чумацький шлях. Сталося це тоді, коли давнина ще не встигла посивіти, а матінка земля з батьком небом не посварилися та були один до одного набагато ближче, ніж тепер. От зібралися козаки у Крим посіль. Дорога туди важка була, тому їхали найхоробріші та найрозумніші. Їх, між іншим, народ чумаками називав, що у перекладі з татарської означає «перевізниками». Ну, приготували вони мажі, воликів позапрягали та й у путь вирушили. Шлях довго тягнеться, тож, щоб сумно не було, чумаки пісні співають. Щовечора біля вогнищ збираються, теревенять між собою про різне, байки розказують. А один молодий чумак, котрий і легенди, і казки різні знав, той завжди навколо себе увесь гурт на чолі з отаманом збере і давай вітійствувати. А красивий же парубок той говорун був. Високий, стрункий, наче явір, білявий, очі сині, прозорі, наче вода у чорному морі, брови та вії чорні, шовкові, а як посміхнеться устами червоними, засяє зубами білосніжними, то кожна дівка остовпіє. Увесь шлях до Криму розказував друзям молодик цікаві історії. І коли назад, солі набравши, їхали, теж. Дехто з чумаків навіть посперечався, достане йому тих оповідок, щоб до самого села вистачило розказувати, чи ні. Якось почав той чумак, молодий, товаришам розказувати, звідки бджілки на божій землі з'явилися. І так жалісно про те баїв, що заслухалися чумаки. Аж якийсь чудний дощик пішов. Що це? Дивляться. А воно, дівчата зорі над вогнищем зібралися, слухають уважно і від жалю за бідними жіночками слізоньки лють. Здивувалися чумаки, бо ніколи їм не доводилося так близько красою зоряних сестер милуватися, бо хоч небо й близенько було, та не кожному така нагода траплялася. Сестри дивляться, що діватися нікуди. Вони давай одна одній щось щебетати. Як примовилися, то вийшла одна і до чумаків попрямувала. Вклонилася низенько, чемно привіталася та запросила того парубка, що багато побрехеньок знав, у гості на небо. Так і так, лепече, дуже нам із сестрами слова твої, козаче, сподобалися, то завітай до нас, добродію, своїми словами чарівними нас порадуй, а ми у боргу не залишимося, коштовностями небесними обдаруємо й додому, як годиться, відправимо. Молодик довго не думав, глянув на пригарних дівчат і погодився. Запряг своїх сірих воликів, лантухи сіллю рядном прикрив, з товаришами поручкався і за дівчиною поїхав. Цоп-цабе, цоп-цабе, отаман йому услід. Ти, хлопче, уважний будь, шлях якось позначай, тобі ж бо на землю повертатися треба. Звик молодий чумак до порад мудріших от себе прислухатися, тому й почав микитити, чим би його шлях позначити. А додумався ось до чого. Провертів дірку у лантусі, звідти почала сіль сипатися. Він їде, а за ним біла стежечка стелиться. Довго спостерігали чумаки за товаришем, аж поки зник він із зору. Аж тоді вони спати полягали. Вранці зібралися і поїхали куди треба. Приїжджають за якийсь там час до свого села, а там люди питають, де такий-то? Отаман і розказав. Ніхто спочатку і вірити не хотів, та вночі чумаки усім невіруючим на ту білу стежку показали, що на небі з'явилася. А парубка ще довго на селі чекали, особливо дівки.
Кажуть, одна так до старості й чекала, поки не вмерла. Тільки не повернувся він до рідної хати. Потім хтось додивився, що біля соляної стежки віз стоїть. Ну, справжнісінька мажа, на якій молодик у гості до зоряних сестер поїхав, а поруч із ним маленький возик. Старі люди говорять, що то возик зоряних сестер, у який вони дарунки для гостя складають. Так і триває. Вони складають, а він казки розказує. І ніяк зупинитися не може, дуже ж бо багато знає. Одразу всі не перекажеш. Отак, розказують старі люди, і з'явився на небі чумацький шлях. А ти, любий друже, чому скривився? Не віриш? А ти перевір. Я би сам перевірив, чумацьким шляхом пішов. До зоряних сестер завітав, тільки часу в мене немає, бо Андрон бає, що його кума точно знає, ніби у діда Хоми сьогодні печуть пироги, тож я побіг, щоб покуштувати пирогів перед обідом, буде чим похвалятися перед сусідом.